не було прийнято виконкомом отакого про заборону, якби директор школи був присутній на засіданні виконкому. Так що ми нас навіть не услышали? Що значить не було присутня? Управління освіти поставило мене до відома певний час тому про те, що вони змушені виносити ось таке рішення на засідання виконкому. Чому? Пішли скарги. Я відверто скажу, в місто на постійне місце проживання прибув один пенсіонер, безотосний Микола Трохимович. Він вчена людина, вчитель історії колишній, в інституті викладав і так далі. Сьогодні до дітей переїхав сюди жити. Ну, він займався все життя, скажімо, пропагував українську мову і так далі, тому подібне. Ну, і почав писати різні статті, що він досліджував питання, що в місті Южному більше же проживає українців, чим російськомовних людей. І тому почав це питання будірувати. Пішов, обійшов всі кабінети разів по 50 у виконкомі. Побував в області, те ж саме. Ну і прийшов, звичайно, до директора школи. Я вислухала його, як вислуховую абсолютно всіх, хто звертається, коли була депутатом і перестала бути депутатом. Ну і пояснила йому, що колись перша школа сама вийшла з ініціативою відкрити українські класи, ще коли вона була одна і була друга школа. Ми вийшли з ініціативою, що ми відкриємо українські класи, ми це хотіли, бо ж Україна. І ми почали з одного класу, з 14 діточок і так далі, і в кінці кінців на сьогодні Майя Петрівна десь знайшла рішення обленом 97-го року. Я знаю, що це рішення приймалося тут, на місці, місцевою радою. В області, що подали, то й маємо. Ну, звичайно, область завжди підтримувала, і це правда, Майя Петрівна сказала правду. В цілому вона, як чиновник, говорила, сказала всю правду. Вона права, вона чиновник, вона не може по-другому. Тим більше, що пішли скарги. Вони не могли не подати це на виконком. Але. Я попередила, можна висловити, бо я забуду, що хотіла сказати. Мене перебивати не можна. Потім, коли будуть питання, скажете, задасте. Я попередила своїх учителів, завучів початкової школи, завучів середньої школи, про те, що ось таке нас може чекати. Ну, всі були переконані в тому, що ще ж буде засідання виконкому. І там, як директор школи, подам таку точку зору. І от я собі на виконком такий цитатник зробила, щоб, не дай Бог, щось не упустити. І от перше питання таке. По-перше, в першій школі сьогодні навчається 1138 дітей. Третя школа, до речі, розчитана на 900 учнів. Це поправочка, не 1200, на 900. Тобто, друга і четверта школа – це перша школа. Вважайте, по кількості дітей – це як перша школа. І так, у нас дітей з українською мовою навчання – 490, з російською мовою навчання – 650. Українських класів з українською мовою – 20, з російською мовою – 25. І дійсно більша наповнюваність, ну хочемо ми того чи ні, з російською мовою навчання. Вони переповнені класи, і там по 5 є, а з українською… Ну так, так батьки бажали. Тому я це хотіла довести до відома членів виконкому. Далі. Перша школа – єдина в місті загальноосвітня для всіх і кожного. Яка б дитина не прийшла, вона здатна навчатися в цій школі. І здатна так, на що вона здатна. Може більше зорі з неба хапати? Є. І медалісти, і ті, які поступають, і ті, які завойовують призові місця, і так далі, тому подібне. Минулому році на випускному вечорі, хто був присутній, міський голова – вручив нам, правда, переходящий кубок, така розумна сова, за кращі результати зовнішнього незалежного оцінювання серед шкіл міста. То ми загальноосвітня, ми конкурували навіть з авторською. Ви зрозуміли? За кращі результати. Це говорить про що? Що загальноосвітня здатна навчати всіх і кожну дитину. Другий цитатник, що я в цитатник записала. Є закон про освіту, закон про мови. Ми виконуємо все, що потрібно було. І то правда, що був час, коли ми вийшли з ініціативою, щоб у нас були українські класи,
І потім міська влада прийняла рішення про те, що через певний час, через там 10-11 років, перша школа повністю перейде на навчання української мови. Було таке, не в області, тут, на місцевому рівні. Я це стверджую. Но пройшов час, Україна змінилася, все змінилося. Тому відпала потреба, скажімо, витримувати ото якийсь термін і час і так далі, щоб переходити цим перехідним періодом і континент. Просто відпала потреба. Всіх влаштовує. Кого не влаштовує перша, йдуть в інші три школи. І все. Кожен має право вибору. От так я собі третє записав, що Україна змінилася, тому що ж триматися отого 20-річної давності рішення? Чому його триматися? Далі. В місті багато російськомовних родин, їх уже не зробиш іншими, вони такі від народження. І сьогодні готують своїх дітей, хтось для України, а хтось, можливо, кудись буде виїжджати, продовжувати навчання. То життя. Ми раніше ніколи не думали про те, що ми можемо поїхати кудись в іншу країну і там відправимо своїх дітей, щоб вони там навчалися. Сьогодні це реалії життя. Тому, чому не дати право ось такого вибору вільного? Далі, таке записала собі, що в нас багато тимчасово переміщених людей. Тимчасово переміщених з Донеччини, з Луганщини. Це ж, Боже, бідні люди, які в свій час пережили, як вони нам зараз розказують, ці батьки, що вони в свій час, в 14-му році, оце пережили, що зараз переживаємо ми. А в ітогі вони шукають своє місце під сонцем по всій Україні, не знають, де, куди дітися і що робити. Так. І чому забирають у людей право вибору? Я це не можу збагнути. Чому право вибору відбирають? Да, у нас державна мова українська. В свій час це була дійсно російськомовна школа. Ну я сужу по собі. Закінчила українську школу, навчалася в російському вузі, викладала в російській школі, перейшла в українську. А зараз викладала два уроки українською мовою, два уроки російською мовою. Бо я володію цією мовою. Що ж в цьому погано? Що володіти, скажімо, і тою мовою. І право вибору забирати – то саме гірше, що може бути. Ну чому нас позбавляють цього права, яке ми маємо мати в цій державі? Право вибору. Наступне. Я вважаю, як учитель, як директор, як людина, що в нас сама демократична основа, чи демократична, навіть я написала, форма організації навчально-виховного процесу. Кого це влаштовує? Вчаться в нас, приходять до нас. Ну не влаштовує. Діти вільно мігрірують між школами. Щось не вийшло в одній, вони спокійно переходять в іншу. Но ламати мову – це важко. Переходити, наприклад, з української школи в російську чи навпаки. Це нелегко дитині. А якщо у нас ось така двомовність, елементарно. З четвертої школи перейшли в першу школу, з першої перейшли в четверту і так далі. Це право. У нас таке маленьке містечко, що чому це не забезпечити? Ну кого це сьогодні хвилює? Безотосно, ну є ще люди, які його підтримують. Я теж за те, щоб у нас, я як директор в цілому, скажімо, можу сказати, що да, ми забезпечили навчання українською мовою всіх. І кадрами, хоча сьогодні в нас не всі вчителі володіють українською мовою, не всі зможуть, не то, що володіють. Я розмовляю з ними українською, вони відповідають мені російською, бо вони не вміють розмовляти, вже це не зміниш. І це, якщо це вчителі викладають свої предмети, це ж специфічні терміни. Їх не можна легко змінити в викладанні. Це просто розмовляти. Так, це розмовляти. Тобто розмовна мова йде, все, навіть пишуть українською мовою. Але викладати, навіть ті українці, які володіють, але попробуйте, викладай українською мовою свій предмет, якщо ти вів його весь час російською мовою. Ідеш на урок? Ага. Ось тут і говорю вчителю, ось подивися, треба відпрацьовувати мову, тому що помиляєшся українське слово, чи то російське слово на український лад. Ну, не те, одним словом. Ну і я вам сказала вже останній свій тезіс, кадровий потенціал. То, що ми забезпечимо кадрами, це зрозуміло. Поки дійдуть до тих людей, які вже на пенсії, то, скажімо, всі будуть володіти. Ну,
хто сьогодні сказав, що а пенсіонеру, чому пенсіонеру сьогодні не можна працювати? Він, може, і хотів би, от як я, може, і хотіла б там на городі вже грабатись, хто його знає скільки, але чому я тут? Не з-за великого патріотизму. Я говорити не буду, чому. Бо коли міський голова сказав мені на зустрічі, зовсім недавній зустрічі, а чому ви не уступаєте місце молодим? А я говорю, ви зрозумієте, коли я скажу, ми з вами в різних матеріальних категоріях. Ось тому. Більше нічого говорити не буду. Ну так ось. Ось це. І останніше. Коли йде мова про насилля, в кожній людині насилля викликає протидію. Протидію – це закон. Третій закон Ньютона. І нікуди не дінешся від цього. Якщо все нормально, спокійно, доходжу, от попитали, поговорили, переконали, от ми вас зібрали і переконали, давайте не будемо розбухати, давайте не будемо сердитись, давайте отак, і все, можливо, пішло нормально. Міський же голова, коли я прийшла на виконком, на засідання виконкому, вже зайшла в залу, Майя Петрівна мене позвала. Вас запрошую, що я Володимир Миколаївич, я пішла. По дорозі я зустрічаю Шегіду Ларису Георгіївну, керуючу справами виконкому, яка дуже напищено, сердито, не пропускала мене в цьому переході. Новацький сказав, що ви не були на виконкомі, іначе буде скандал. Я їй тим же тоном відповіла, до скандалу я давно готова, а ми з ним на роботі. І пішла. Зайшла. Ну, одним словом, переказувати, що далі було, не буду. Після розмови він сказав, що я забороняю вам бути на виконкомі. Виконком мій. А я говорю, ви на роботі, я на роботі. І я до вас не в гості прийшла. Я як директор школи. У вас немає в списку приглашених. Я говорю, мене не треба запрошувати, я не в гості прийшла. Сказав, ні, не будете. Я вирішила бути. Коли вже там все закінчилось, ну, в яких тонах і якими словами я вам передати не можу, но секретар Новацького, Олена Олександрівна, коли я вийшла, попросила мене заспокоїтись, хоча я відповіла, що я спокійна. Ви можете собі, якщо зараз я спокійна, що все дрижить, яка я була тоді, коли мене, оце я вперше говорю, дивлюсь, фотографують, знімають, хай воно йде в ефір, хай почують люди, як міський голова, найвища посадова особа. 37 років в цій школі, ну 2 роки, правда, я була в виконкомі, коли треба було підкопити. Яка більше 30 років займалася громадською роботою, була депутатом Южинської міської ради. Тобто всі йшли додому після роботи, а я ще йшла виконувати громадську роботу, бо людям потрібно. Ну не я ж сама туди йшла, обирали люди. От. І він дозволив собі так повести себе, так розмовляти зі мною, що за те, що під час оцих останніх виборів я не підтримала його. Я пішла довіреною особою до Оносова, який є моїм персональним учнем, і у якого я на попередніх виборах була довіреною особою. Я розуміла, я пішла проти здорового глузду. Я це розуміла, бо самому Оносову я говорила, Андрію, тебе не оберуть, ти не підеш, я чую, що говорить народ. Но оті дії, які відбувалися в виконкомі напередодні виборів, зіграли проти Оносова. Як це було, ким це було створено, не знаю. Ну він сам був в шокі, що це, чого це під вибори оце все організували. Ну не в цьому справа. Я його не виправдовую в тому, що... В чомусь не виправдовую, багато в чому. Но я людина, я ніколи нікого не боялася і не боюся. Чому? Тому що я вважаю, я роблю так, я вважаю за потрібне, а я вже літня людина, я вже життя прожила. І щоб людина, яка, третій термін його обрали, перший і третій, я за нього не голосувала. Голосувала проти, він про це знав. Перші вибори я голосувала за Тетяну Іванівну, вона балотувалася на міського голову. І останні вибори за Оносова, бо він попросив мене бути, свого вчителя, бути в нього довіреною особою. За це. Устами Майї Петрівни, ну, по телефону Шегіди Лариси Георгіївни, мені було сказано, пишіть самі заявлення, і ми вас проведемо із почестями.
А я сказала, як я доживу, то я вас буду провожати з почестями. Як доживу. Я кажу, якщо має право, хай зараз звільняє. Хай зараз звільняє, от зараз. І почалось, ви розумієте, з усіх сторін, щоб я не бачив верби на ніяких нарадах, та ви мені 100 літ не нужні. Я ходжу на свої професійні наради. Я не, звичайно, скажімо так, жива людина. Скільки мені назначено, стільки проживу. Ну я нікого не боюсь, бо я говорю правду. І все. Як я її розумію, як розуміють мене люди. Ось і все. Так що розумієте, до чого дійшли. І до речі, а тепер вертаюся до школи, то я. А тепер до школи, щоб ви знали, скільки років існують інші школи. От. Перша школа бюджету забирала найменше, от сама найбільша по кількості учнів, а найменше фінансувалася. Начебто все задовольняли, але забирали міського бюджету найменше. Що навіть в минулому році, коли прийшли субвенції там і так далі з державного бюджету, і стало питання, що ж робити, якось треба скорочуватись, ми не влазимо в ті гроші, які дає нам бюджет. І головний бухгалтер централізований проговорилась. Потім вони дуже жалкували, що сказали правду, що в принципі перша школа входить в ті гроші, які їй виділяються. Нам не треба додатково, а всі інші караул, не влазять. Ну і тоді почали оторубати, групу забрали, години зменшили і так далі, і тому подібне. Тому, шановні батьки, ви мою позицію розумієте. Я як чиновник теж, ну сьогодні я чиновник, куди дінешся, дійсно я директор, я виконаю, ну скільки я тут буду, виконаю рішення виконавчого комітету, я директор, ні. Міська влада як вирішили, але вони зобов'язані були. Ну все-таки вислухати на засіданні виконкому то, що думає директор, а там же не один сидить, там, ну скільки, навіть не знаю зараз, хто члени виконкому. Ну не важно. Важно, що люди послухали мої аргументи і прийняли рішення. А яке вже прийняли, таке ми виконували. Це я й сказала своїм колегам-учителям, що ви зрозумієте, коли вони до мене теж вже дізналися про рішення виконкому. Я не могла говорити нічого, бо прийняли, не прийняли, мене туди не допустили, я там не була. А я чого я все-таки не пішла, хоча я прийняла рішення йти, а потім зупинилася і думаю, а кому я зроблю гірше? Ну от зараз, тут я витримала при міському голові, єдине, що не засміялася йому в обличчя, із-за того, як він себе вів. Це не мужчина, це не вища посадова особа, це не третейський суддя. А я хто не буду говорити? Так от. Я сказала, сама собі подумала, якщо я піду, я можу не витримати. І дочки дістанеться не мама, не бабуся, онуку, а дістанеться овочі, або там, як кажуть, растіння. Або взагалі преждевременно. То кому це потрібно? Тому я вирішила, щоб не було, я все рівно цю правду матку говорю, ви її знаєте. Ми з вами, з багатьма, ми з вами працюємо, не з багатьма, а з деякими, працюємо з 79-го року. З деякими тільки-тільки, можливо, будемо працювати, я маю в виду, і з батьками, і з колегами. Ось така, на жаль, склалася неприглядна ситуація, неприємна. І вони не праві, що не допустили на виконком, я б це виклала. І я думаю, що знайшлися там люди, які прислухалися до того, що говорить директор школи. А має потрібно, вона як чиновник, зрозумійте, пішли скарги, вони не мали права поступити по-другому.